директор Державного архіву Полтавської області. Традиційно Державний архів Полтавської області до Дня Соборності організовує документальні виставки різної тематики. В основному ми працюємо над такою темою, як Полтава Української революції і участь наших земляків, полтавців у подіях і 22 січня 1918 року, коли була проголошена незалежність України, і саме ось 22 січня 1919 року, тому що тут такі події, які пов'язані із воз'єднанням Західноукраїнської Народної Республіки і Надніпрянської Великої України, як сказано в документах історичних. Але тут ще є і така подія, як перша така інтервенція більшовицької Росії і захист незалежної, уже єдиної соборної України, перший бій під Крутами. Нам досить було цікаво, матеріалів зовсім мало в наших фондах, але ми збирали по крупицях і матеріали про те, як полтавці брали участь у цих подіях. Кожного року ми змінюємо формат. Незмінним залишається лише перший розділ виставки, де ми показуємо ці історичні документи, які стали основою нашої незалежності. Деякі речі, які можна прочитати в наших документах і в тих документах, які зберігаються в фондах наших центральних архівів, ну, можна провести такі, знаєте, паралелі із теперішнім часом. Тому що незалежність України, вона з одного боку, якби нам далася да, без таких особливих проблем, але свободу ми і тоді, і тепер захищаємо, на превеликий жаль, кров'ю і життям наших патріотів. Тому що наш сусід, Росія, вони ну, ніяк і тоді, і зараз не миряться з вибором українців. Тому ось тут можна побачити і ті документи, про які Тарас Павлович то розкаже трошки пізніше, але я хочу сказати, що ситуація складається таким чином, що 100 років тому, ну, трошки більше, як 100 років тому назад, політика терору, політика інтервенції, політика придушення всього українського, вона була і тоді, і вона продовжується, на превеликий жаль, зараз. Тому нам хотілося показати саме ці моменти. Полтавщина і наші земляки, полтавці, дуже багато зробили в розбудову незалежної України.